Насичений ігровий тиждень в українській хокейній суперлізі. Новачки «Альтаїр» та «СК Сокіл» хочуть заявити про себе. І Шеба опиняється у воротах. Фаворити «Донбас», «Маріуполь» та «Краматорськ». «Краматорськ» відкриває рахунок, ось він перший гол суперліги. Хочуть взяти свої очки. Трус перед собою, порожній кут, і забиває «Донбас». «Білий Барс» знову буде показувати зуби. Пусті ворота, і «Білий Барс» рахунок зрівнює. «Донбас», «Альтаїр». У понеділок о 18:25.